Недоступні ліки стали доступними. На отримання деяких лікарських засобів, перелік яких оновлюється кожного понеділка на сайті охорони здоров'я міської ради, з бюджету Чернігова виділено 7 мільйонів гривень. Як свідчить головне управління статистики в області, майже у кожній сім'ї хтось раз на рік потребує медичної допомоги. А це тягне за собою витрати на ліки. Проте дві третини громадян не можуть собі дозволити їх купити через високу ціну. Відтепер, як запевняє заступник міського голови Ольга Хоніч, на безкоштовні ліки можуть розраховувати усі хворі. Жодні довідки не потрібні. Певна сума виділяється кожного року на придбання цих ліків. Звісно, преференції надавалися людям, які соціально незахищеним верствам населення. Але все ж таки всі є платниками податків, тому і ці кошти, вони здається, що 7 мільйонів – це багато, але якщо дивитися на всіх мешканців міста в розрізі на цілий рік, то сума дійсно не є, це складає десь 10% лише від потреби, яку ми маємо. На території Чернігова 10 лікарень, і у всіх діє програма видачі безкоштовних медикаментів, за словами Ольги Хоніч, поки що нікому не відмовляли. При цьому, нагадаємо, згідно з рішенням міської ради, заборонено брати будь-які благодійні внески у дитячих поліклініках міста. На поточні витрати цих закладів з міського бюджету додатково спрямовано 1 мільйон гривень. В разі невиконання рішення обіцяють реагувати моментально. Надходили такі звернення, і тому, якщо вас будуть просити благодійний внесок, велике прохання звертатися до управління охорони здоров'я, надавати цю інформацію, ми будемо на це реагувати, бо це не є нормально, коли гроші виділені з бюджету, а благодійні внески на місцях вони продовжують братися.